презентація кліпу Сергія Звєрєва відбувалася б на селі? Ніколи б. Годька! То на неї би прийшло подивитися дуже багато людей. Звичайно, всі б подумали, що то репетиція вертепу. Людка, заспокойся. Ну а хто прийшов на презентацію його кліпу в столиці, зараз ми подивимося. Подивимось? Подивимося. Погнали. Погнали. Хоч знаєте одну пісню Сережі Звєрєва? Он говорит, скажем так, он не поет. Но на него прикольно смотреть, и такие люди нужны публике. Слухай, Владька, да. А ты знаешь хотя бы одну песню Звєрєва? Конечно, ну вот районы, кварталы, жилые. Что, ты не Звєрєв? А як ти дивишся, якщо би поступила така пропозиція заспівати в дуеті, Сережа? Не знаю. Ні? Ні. По-моєму, почався кінець світу. Кліпу хотілося б дізнатися. Тяжко працювалося з Сережею? Это где-то 18-та наша совместна робота, поэтому, так как он еще и кум мой, поэтому у нас с ним очень хороші отношения, сумасшедший креатив. На Сергея Звєрєва можно экспериментировать. Кажись, в нашому шоу-бізнесу появився патріарх! А що ви думаєте про новий кліп Сергія Звєрєва? Маємо пташка в шоці. Вона явно його не схвалює. Що потрібно зробити, щоб попасти в шоу-бізнес і щоб разом знятися в кліпі Сережі? Це вона для себе, знаєте, питає. Для себе. На самом деле, нужно заниматься просто своим любимым делом, нести любовь, заниматься творчеством. И тогда так сойдутся звезды в вашей жизни, что вы окажетесь именно там, где вы должны быть. Вот когда ты был? Какая разница, где я был? Мы же в ресторане. Как в ресторане? А вот так вот. Короче, Валентин. Боже, как мне стыдно. Клип на песню «I'm Superstar». Да? Что вы хотите сказать этим клипом? Ну, во-первых, для меня это вообще кардинально другой шаг. Если вы знаете, что я вообще не говорю на английском. Я на английском знаю что? No look, no ветчина, only яйца. Ну, еще я знаю на английском, я там написал припев. My sex, five minutes, $5,000. Всегда ваш, Сережа Звєрєв. Як сьогодні ми побачили, все, що робить Сергій Звєрєв, це є писк в шоу-бізнесі. Я б навіть сказав не писк, а крик. Крик про допомогу. Володька, ти просто не шариш. З вами буде Танька. І Володька. Зустрінемось. Все, пішли. Куди? Як куди? До сповіді куди? Володька, що придурок, яка до сповіді? Такого сюжету треба сповідати вже, Танька. Що, змієте чи що?